У Рівному невідомі кинули гранату на подвір'я колишнього чиновника. Помешкання належить Юрію Сідлецькому. Він був начальником головного управління з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації та депутатом Рівнеради від партії регіонів. Правоохоронці на місці події з'ясували, що невідомі особи на подвір'я будинку, яке розташоване по вулиці Буковинська обласного центру, кинули вибуховий предмет, який розірвався. Унаслідок вибуху пошкоджено фасад будинку, газон на подвір'ї, бетонний паркан та вікно будинку. За попередньою інформацією працівників вибухотехнічної лабораторії, на подвір'ї спрацювала граната РГД-5. Слідчі зібрали її уламки та направили для проведення експертизи до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. На момент вибуху у будинку перебували 50-річна господиня, її мати та 12-річна донька. На щастя, ніхто не постраждав. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Наразі правоохоронці проводять слідчі та розшукові заходи з метою встановлення осіб, які можуть бути причетними до скоєного кримінального правопорушення.